Атака на інтернет-центри. Цієї ночі сталося відразу два напади. На проспекті Олександра Поля загорілося підвальне приміщення житлового будинку. За інформацією патрульних, невідомі кинули коктейль Молотова. У вогняній пастці опинився охоронець закладу. Рятувальникам довелося вирізати решітку, аби врятувати чоловіка. Приблизно у той самий час на набережній Перемоги хулігани вломилися в інший інтернет-центр і вдарили дівчину-адміністратора по голові битою. Від госпіталізації вона відмовилась.